Аграрна стратегія України та наближення вітчизняної промисловості до стандартів ЄС. Таку ініціативу розглянули парламентарі та експерти під час засідання Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Вони зауважили, що представництво Європейського Союзу підтримує даний законопроект і наголошує на необхідності його якнайшвидшого ухвалення. Це значно розширить можливості України щодо отримання фінансової підтримки з боку ЄС, Світового банку та інших міжнародних організацій. Адже стратегія визначає 15 пріоритетів у державній аграрній політиці. Це посилення продовольчої безпеки, розвиток малих підприємств, лісового господарства, впровадження агроінновацій, захист довкілля, збільшення робочих місць, а ще підвищення конкурентоспроможності, туристичної привабливості та покращення якості життя. Раніше подібний проект закону вже перебував на розгляді парламенту, однак не набрав достатньої підтримки серед депутатів. Останнім таким актом був закон України про основні засади державної аграрної політики на період до 2015 року, розроблений понад 10 років тому, який вже давно не відповідає вимогам часу. Захистити права інтелектуальної власності, зокрема, унеможливити так званий патентний тролінг в Україні, коли недобросовісний заявник, який не є винахідником чи виробником продукції, подає заявку на реєстрацію патенту на відомий всім виріб, який вчасно не був зареєстрований дійсним правовласником ідеї. І далі несумлінний власник патенту вимагає виплачувати йому винагороду за використання промислового зразка у комерційних цілях. Або ж перешкоджає ввезенню різних товарів на територію України. У Комітеті з питань науки і освіти розглянули урядовий законопроект, який може побороти недобросовісне ведення бізнесу в сфері інтелектуальної власності. Документ пропонує синхронізувати базу патентів з аналогічною в ЄС. Наразі зафіксовано випадки, коли українці привласнювали мобільні телефони, різні технології та архітектурні об'єкти. Патентні тролі навіть зареєстрували в Україні відому американську компанію Google, запатентували вішалку, житомирський граніт, а також рух поїздів по колу. Ці люди через суд абсолютно законно отримують гроші за використання цих продуктів, маючи на них абсурдні патенти. Від кріпака до пророка української нації. До 2005-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у кулуарах Верховної Ради презентовано виставку «Тарас Шевченко. Художник. Погляд з 21-го століття». В експозиції представлені роботи за творами Кобзаря від студентів та випускників Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, що на Львівщині. Картини вишиті хрестиком та бісером з різними видами різьблення та випалювання. Більшість з них – копії картин, ескізів, акварели і гравюр художника. Роботи охоплюють усі періоди творчості Шевченка. Художня виставка триватиме впродовж пленарного тижня. За цей час можна ознайомитися з творами живопису талановитих жителів Львівщини та згадати життєвий шлях і творчість Кобзаря. Ця тема якраз є актуальна до 205-ї річниці Тараса Григоровича Шевченка. Зараз ми розглядаємо в Верховній Раді закон про мову. Людина, яка відстоювала українську мову, яка писала про українську мову, яка знала, що без мови не буде і держави. Тому сьогодні якраз дійсно актуальне питання виставки робіт Тараса Григоровича Шевченка.